Спортсменка, красуня, не комсомолка, але у житті має ще важливіше захоплення – велоспорт. Пересісти на велосипед у 40 років тернополянку Ольгу Звенигородську змусило кладовищем, а точніше робота пов'язана з ним. Жінка доглядає за покинутими могилами. Попри це роботу свою любить, як і незмінний засіб пересування. Це тепер нею захоплюється. Колись, пригадує, насміхались. 2008 року я вже точно сіла так на велосипед. Це був взагалі такий дуже давній, йому вже було тоді 13 років, він був тяжкий, я там тарабанила, всі сміялися. З дитинства велосипеди сусідські, тепер свій власний. Він допомагає їй всюди встигати, вона старанно за ним доглядає. І навіть самотужки ремонтує. На двоколісному щодня проїжджає десятки кілометрів. Жартує, якщо знаходиться не вдома, то обов'язково на велосипеді. Спортивне захоплення позбавило пані Олю задушливих маршруток і подарувало крила. Тепер подорожує переважно на велосипеді. Це, каже, цікаво, весело і значно дешевше. Найдалі це до Києва 1200 кілометрів, це туди і назад 1200 кілометрів. Літом це був Крим, 500 кілометрів в загальному велосипедами ми проїхали. І потім вже осінню, десь вересні місяці, 10 вересня, я поїхала вже до Польщі. Це вже так, ані замахнуться лі нам, так? Життя на велосипеді спрощує гардероб, проте зовсім не заважає бути жінкою. Можна і в платі, можна і на каблуках. Вже починаєш з руками дивитися, ну чи обов'язково в спортивному костюмі. Ну, от, велопарад показав, що можна спокійно їздити в платі. З початком весни я почала так конкретно їздити на каблуках. До жінок на дорозі чоловіки навіть уважніші, хоча водії різні бувають. Визнання Ольга Звенигородська отримала і серед чоловіків-однодумців. Цьогоріч її обрали головою Асоціації велосипедистів Тернополя. Хотілося б лише, каже жінка, щоб їх коханий чоловік на велосипед пересів, бо життя без обох тепер не уявляє.